бути тим технічним прем'єром, про якого говорив Турчинов. Ну, послухайте, ну, пан Турчинов, ще раз кажу. Ну, він, я ще раз вам кажу, брати, відповідно до 15 статті закону про Кабінет міністрів, відставку прем'єр-міністра повинна схвалити Верховна Рада. Наразі, на цей момент, Яценюк є прем'єр-міністром. Верховна Рада не прийняла його відставку. А після цього вже буде вирішуватись питання з приводу того, хто буде виконувати обов'язки прем'єр-міністра. Це зовсім інша не процедура. Ну от ви бачите, вийшло, виходить так, що пан Турчинов не зовсім обізнаний з чинним законодавством. Ми хотіли йому вказати на його помилку, але він чомусь дуже швидко закрив засідання. Завтра ми... Ні, ну я думаю, що питання щодо відставки Яценюка повинен ставити голова Верховної Ради. А як удар буде голосувати? Я думаю, що ми на фракції визначимось з приводу того, яким чином не реагувати. Але я вже... Чи підтримуєте ви завтра закони, про які говорили? Так ми їх і сьогодні підтримували. Ми їх сьогодні підтримували, але... Ні, послухайте, ми не завалили закон про ГТС. Ми надали свої поправки до цього закону. І основна з них торкається чого? Що ми надаємо право надавати в концесію в управління чи в оренду газотранспортну систему, але в нас була головна вимога, що порядок і умови передачі повинні бути затверджені відповідно окремим законом. От і все. Я думаю, що наразі пройде певний час, пан Яценюк зробить певні висновки з сьогоднішнього свого емоційного виступу. Я думаю, що ми, український народ, гідно зробить гідну оцінку його заявам. А завтра в Верховній Раді буде все-таки продовжуватись нормальна робота. І під час години уряду пан Яценюк все-таки, я маю надію, ще раз внесе, принаймні, закон про внесення змін до бюджету і закон про внесення змін до податкового кодексу. Якщо він дійсно хоче, щоб в Україні був порядок, щоб були забезпечені Збройні Сили, для того, щоб ми розуміли, що ми можемо протистояти тероризму, він повинен все ж таки піти на діалог з Верховною Радою. Це його обов'язок, а не право на сьогодні.